Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Понад 300 тисяч гривень на три зупинки, які вже ремонтували минулого року, планують виділити з міського бюджету. На Полтавщині два номінанти на орден Святого Пантелеймона, яким нагороджують медиків за професіоналізм та милосердя. Перші гриби цьогоріч з'явилися на місяць раніше, ніж зазвичай. Лікарі закликають бути вкрай обережними. А тепер про це та інше більш докладно. Понад 300 тисяч гривень планують витратити на ремонт трьох зупинок у Полтаві. Згідно із тендером, який оголосило міське управління житлово-комунального господарства, ремонтуватимуть зупинку у завод ГРЛ, лікарня Мальцева, колишня Латишева, та зупинку Брейлки. Полтавці говорять, їх вже ремонтували. На що планують витратити бюджетні гроші цього разу – подробиці у сюжеті. Коли було вторгнення, робили цю зупинку, її покрасили, обшили, скамеєчки зробили. Ми тут взагалі нічого не було. І якщо брати із центральними зупинками, то так собі. Ну, якщо брати те, що було, то це отлично. Зупинка заводу ГРЛ – одна з тих, яка увійшла до переліку поточного ремонту. На її облаштування з міського бюджету виділили понад 84 тисячі гривень. Пані Валентина – мешканка мікрорайону ГРЛ. Говорить, не розуміє, на що збираються витрачати кошти. Лучше б хлопцям на передову ці гроші виділили. Це таке, я так вважаю. Ми без зупинки якось переживемо, а хлопцям потрібна допомога. Згідно з тендером, який оголосило міське управління житлово-комунального господарства 3 травня, окрім зупинки завод ГРЛ, планують відремонтувати зупинку лікаря Мальцева, колишня Латишева та Брейлки. На ремонт останньої мають витратити понад 88 тисяч гривень. Хоча, наприклад, полтавка пані Катерина говорить, зупинка Брейлки порівняно з іншими в належному стані. Я думаю, недоречно тут такого глобального ремонту, я думаю, не потрібно. Ну, наприклад, плитка там чи асфальт в належному стані, таких ям немає, то я не думаю, що така сума потрібна. На косметичний ремонт, в всякому випадку, я думаю, менша сума потрібна, щоб підфарбувати щось і просто покращити. До 30 червня відремонтувати ці зупинки має компанія «Трансдорком». Підрядник має виконати роботи з облаштуванням посадкового майданчика, розповів начальник міського управління ЖКГ Тарас Панасенко. Там буде асфальтування, чому це вони обрали, тому що їх ремонтували в тому році, там був поточний ремонт зупинок самих. І логічно завершуємо в цьому році, там зробимо асфальтувальне покриття для того, щоб мешканцям зручно було чекати транспорт. За словами начальника міського управління житлово-комунального господарства Тараса Панасенка, ремонт трьох зупинок повинні розпочати наступного тижня. На це, згідно з умовами тендеру, виділено понад 300 тисяч гривень. Нагадаємо, що у Полтаві невідремонтованими залишаються зупинки «Алмазна» та «Мотель», демонтовані понад 2 роки тому. Знущалася над могилою, розбила надгробну табличку. Поліція Полтавщини розслідує факти наруги над місцями поховань. 12 травня до правоохоронців надійшло повідомлення про пошкодження надгробної таблички у селі Погриби Глобинської громади. Як повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко, у вандалізмі підозрюють мешканку селища Градиськ 1995 року народження. Слідчим підрозділом розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 297 «Наруга над могилою» Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво здійснює Глобинська окружна прокуратура. Поліція встановлює обставини та причини даного інциденту. Нагадаємо, випадок вандалізму стався і в Миргородському районі на Полтавщині. У квітні тут пошкодили 16 пам'ятників на цвинтарях у селах Риги та Венслави. Правоохоронці у скоєному підозрюють двох неповнолітніх дівчат – 12 та 16 років. У День матері у Полтаві вшанували матерів-захисників та медиків. Вшанували молитвою і загиблих на війні лікарів. А також представили двох номінантів від області на відзнаку Орден Святого Пантелеймона – найвищої громадської нагороди за професіоналізм та милосердя. Більше про це дивіться у сюжеті. Під покровом Святого Пантелеймона незламним медикам та Дню матері присвячуються. У Полтаві провели духовну благодійну зустріч, на якій вшанували загиблих медиків та їхніх матерів. Помолилися і за лікарів, які зараз на передовій та потребують Божого захисту. Господи помилуй, Господи помилуй.
Долучився до спільної молитви за медиків і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Сьогодні Міжнародний день матері і Міжнародний день медичної сестри. Зібрались члени регіональної ради ордена Святого Пантелеймона, представники медичної галузі, військові, представники громадськості і також долучились депутати Полтавської обласної ради. Приймаємо участь сьогодні у вшануванні і Дня матері, і вшануванні загиблих медиків. Відзначили на духовному благодійному проєкті двох номінантів на орден Святого Пантелеймона від Полтавщини. Серед них директор Кременчуцького обласного шпиталю для ветеранів війни Полтавської обласної ради, голова правління спілки самаритян України Кременчуцьке об'єднання Микола Литвиненко. Дуже добре сьогодні прозвучало, що це є Оскар медичний. Ви знаєте, в цьому житті я дуже задоволений тим, що здійснились мої мрії, я став лікарем, і мене не зламав ніякий час. В цьому році виконується 50 років моєї роботи в медицині. Я починав ще санітаром, тоді фельдшером, тоді лікарем швидкої допомоги, тоді головним лікарем. І останні 25 років я на цій посаді. Переможцем регіонального відбору відзнаки за професіоналізм та милосердя орден Святого Пантелеймона став і начальник медичної служби військової частини, полковник медслужби однієї з бригад, що боронить Куп'янський напрямок, Валерій Бондаренко. Перший етап евакуації, другий, третій етап евакуації. Є таке правило, перші 10 хвилин, це дуже, після поранення, це дуже таке актуально, щоб зупинити кровотечу. Я був перед цим в Чорнобилі, був як дозиметрист, прийшов в Чорнобиль, потім закінчив медичний вуз наш полтавський. І вже, коли почалася війна велика, потрібно вже йти, тому що це мій обов'язок, щоб люди були забезпечені всім. Для головного медика це головне те, що спасти, зберегти життя людини. Якщо людина є поранена, доставити його на шпиталі для подальшого лікування. Це саме головне. Визначать переможців на відзнаку Орден Святого Пантелеймона в Києві 27 липня, в день пам'яті святого великомученика та цілителя, покровителя лікарів, говорить голова Поважної ради відзнаки Василь Князевич. Це найвища на сьогоднішній день нагорода, громадська нагорода для медиків. І цей проєкт, він на меті має піднімати весь час, ну, престиж медичної професії, роль в розвитку суспільства, формувати елітну складову нашого українського суспільства. Говоримо про професійних лікарів, про їх моральний подвиг. Вшанували медиків та матерів-захисників і привітали номінантів на орден Святого Пантелеймона у Полтавському художньому музеї Віктора Бажана. За освітою я сам лікар і син професора, і тому сьогодні бачу тут багато своїх друзів, лікарів, які багато років поруч зі мною. Образ Святого Пантелеймона дуже велике значення має для лікарів. Це їхній оберег, їхній символ, символ доброти, допомоги і милосердя. Маю велику надію, що цей захід уже традиційно кожного року буде проходити в музеї Бажана. Орден Святого Пантелеймона присуджується медикам України з 2009 року. Думи. У Полтаві відкрили виставку робіт художника, лірника та кобзаря-бандуриста Івана Новобранця. Її приурочили до 85-річчя митця. Як вітали ювіляра та що цікавого можна побачити на його персональній виставці, розкажуть наші кореспонденти. До 85-річчя від дня народження заслуженого художника України, поета, кобзаря-бандуриста Івана Новобранця у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка відкрили персональну виставку його робіт. Назва символічна – «Думи, мої думи». Привітав митця із ювілеєм та відкриттям експозиції перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Я хочу від цього депутатського корпусу Полтавської обласної ради привітати Івана Якоровича і відмітити його високу професійну майстерність, значний особистий внесок у розвиток образотворчого мистецтва в Полтавській області, збереження українських народних традицій, активну громадянську позицію і з нагоди ювілейного дня народження також побажати всього-всього найкращого. І багато-багато років творчого життя. Приєднався до вітань ювіляра і голова обласної організації Національної спілки художників України Юрій Самойленко. Це подія
не перебільшення всеукраїнського рівня. І я скажу, що це відповідь на ту експансію, по-перше, культурно-товарського миру, який заполонив і того нестерпного, неприємного російського духу, який весь час тиснув на українську культуру. Але цей автор Іван Якович є, і його творчість є відповідь, що Україна не знищена. У великій виставковій залі експонується 79 картин майстра. Вони були створені, починаючи з 1974 року і по сьогодні. З цього творчого доробку 4 роботи є частиною музейної колекції, розповіла директорка галереї мистецтв Ольга Курчакова. За її словами, стиль автора є унікальним. Я завжди була впевнена, що в нього найкраща художня освіта. Насправді в нього такої освіти немає, але він неймовірно обдарована людина, яка за період свого життя вібрала в себе масу інформації про історію України, про козацтво, про традиції, про звичаї українського народу. Але його цікавить і всесвітнє мистецтво. Багатосюжетні композиції, багатофігурні композиції, сучасні уже, знаєте, бачення. Його можна назвати художником народної картини, але це буде дуже примітивно. Сам же ювіляр розповідає, він не повторює на полотні побачене. Через мистецтво він намагається передати приховані сенси буття. Те, що бачиш, це дуже просто для художника. Ну, це нема проблем зовсім. Намалювати портрет, манеру треба намалювати. Малювати треба суть, а не натуру. Натура в мене тільки в останню чергу. Наприклад, я во флоті служив, прийшов додому і намалював воспоминання. Моє село, мої там друзі, а море хто знайде? Тобто суть. Також на виставці можна побачити предмети із майстерні автора, власноручним виготовлені меблі та музичні інструменти. Ці роботи експонуватимуться у музеї до кінця червня. Гриби травневого сезону вже почали з'являтися на луках та узліссях Полтавщини. Серед них і знайомі усім печериці. Медики та науковці одноголосно застерігають. Більшість їстівних грибів мають отруйних двійників. Як розрізнити та що робити при перших ознаках отруєння, розповідаємо у сюжеті. На луках знайшла печерицю. Ось один з видів печериць. Перші гриби цьогоріч з'явилися на місяць раніше, ніж зазвичай. Серед них добре відомі багатьом печериці. Але навіть і вони мають отруйних двійників, застерігає міколог Ірина Бісєдіна. Серед 53 видів печериць, які ми зустрічаємо на Україні, є один, який є отруйним. Він теж зростає в тих місцях, де наші звичайні печериця – польова, лугова, тротуарна. Але запах у неї карболки, дуже неприємний. І якщо вже такий гриб потрапить у вас на стіл, то отруєння вам гарантовано. Окрім печериць, серед травневих грибів – маслюки, білі, лугові опеньки, рядовки. Збирати можна лише добре знайомі види і робити це якнайдалі від автомагістралей. За найменшого сумніву треба одразу викинути гриб, нагадує науковиця. Додає, а краще їх купувати в спеціалізованих магазинах. На сьогодні, щоб вам не попалося, на якій би території ви не збирали, а переважно в Полтаві ми можемо зараз орієнтуватися на парки, на, скажімо, свої садиби, тут зараз ці гриби можуть з'явитися, то треба збирати ті, які ви чітко знаєте. Медики наголошують, отруєння грибами може бути смертельно небезпечним. Ознаки інтоксикації проявляються протягом перших 6-12 годин, говорить сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Дар'я Билинка. Найбільш поширені симптоми отруєння грибами – це нудота, блювання, підвищення температури тіла. Може спостерігатись також зниження пульсу, зниження артеріального тиску, галюцинації, судоми. Тож це все разом може привести до поліорганної недостатності, коли відмовляють всі органи та системи. Неправильно приготовлені консервовані гриби можуть викликати тяжке захворювання, ботулізм. За перелічених симптомів треба терміново викликати швидку допомогу. Бажано також до їх приїзду зробити промивання шлунку. Краще випити 5-6 стаканів
кип'ячаної води та натиснути двома пальцями на корінь язика. Проводити цю процедуру поки, до тих пір, поки ви не побачите, що ваші блювотні маси стали світлі. Також рекомендується випити сорбент, до прикладу, це може бути активоване вугілля. Після стаціонарного лікування пацієнту треба звернутися до сімейного лікаря для отримання подальших рекомендацій, радять в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3. І цими вихідними у Полтаві відбувся всеукраїнський фестиваль зі спортивних танців «Парад зірок 2024». За медалі змагалися вихованці 46 клубів із 12 міст України. Побували на фестивалі мої колеги. Це парад зірок 2024 у Полтаві. Всеукраїнський фестиваль зі спортивних танців цьогоріч зібрав представників понад 40 клубів спортивного бального танцю з 12 міст України. Учасникам від 3 до 17 років. Загалом свою майстерність на паркеті продемонстрували понад 340 танцюристів. Можу сказати так, що танці – це треба кайфувати в них. Це саме головніше. Слухати один одного і все робити якісно і чітко. Змагання – це показ себе, підняття своєї категорії та рівня свого. Так. І показуєш, як ти вмієш танцювати і до чого ти йдеш. Латиноамериканська та європейська програми налічують по 5 танців у кожній, говорять організатори фестивалю. До латиноамериканської програми у нас належать ча-ча-ча, самбо, румба, пасодобль та джайв. Це більш такі енергійні, запальні. Дівчата, дорослі танцюють в коротких спідницях з автозагаром. А європейська програма налічує такі танці, як повільний вальс, танго, віденський вальс, повільний фокстрот та квікстеп. Там більш такі класичні костюми. Заради одного виступу на паркеті – роки тренувань. Важливий і образ, на створення якого в середньому йде до 3 годин. Сама ж атмосфера змагань надихає та спонукає до самовдосконалення, діляться учасники. Я вже займаюся 8 років, 6 разів на тиждень. Мені дуже подобається, кайфую від них. Бальні танці – це вже наше життя. Я займалася, в мене двоє дітей займаються. Ми всі живемо для наших танців, для дітей, для їх дозвілля і розвитку. Ми сьогодні танцювали вальс, квікстеп, ча-ча-джайв. Некоторі танці швидкі, вони дуже різкі, а некоторі повільні. В латині я танцюю зараз ча-ча-ча, самба, джайв і румбу. А в стандарті я танцюю вальс, танго, квікстеп і віденський вальс. Граційність, точність рухів, ритм, баланс, лінія, відповідність музиці – ці та інші параметри оцінювали 56 незалежних суддів. Переможців визначали у кожній віковій групі та програмі. Нагадаємо, всеукраїнський фестиваль зі спортивних танців «Парад зірок» організовують у Полтаві вже вдруге. Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті irt.pl.ua. На цьому в мене все. Залишайтеся разом з нашим каналом.